Але вони мали приїхати в середу. Там якась є проблема, позабирали у них паспорта. Десь якась ходить там, забирають паспорта, не дають виїхати. Тому це відмінилось на середу, ми чекаємо від них людей, це так вам до інформації. Чекаємо в зв'язку з тими людьми. Скільки Сергій Миколаївич у нас? Ну десь більше, десь до 15 номерів ми вже маємо на рахунок, якщо посадити людей. Буде більше, будемо дивитися. Володимир, а як на рахунок, є ж там дитячі санаторії, які вони зараз не робочі? Не тільки це. Дитячі санаторії вже віддає від армії. У нас ще й солдати мали поселяти. Прийшов воєнком, ми комплектуємо тут батальйон. Єдине, куди можна поселити, це наш санаторій. Я вже задав добро на це поселення. Як це там буде виглядати, не знаю, бо це ліжка маленькі, але не тільки це. Ми вже думали над цим. Все-таки це в лісі. Люди будуть відірвані від, ну, розумієте, приїде сім'я, так в Рівному вийде десь погуляти, чи, ну, якийсь контакт, а то ми їх завеземо туди в ліс і там залишимо. Якби це приїхали окремо діти, то друг, він зараз не працює, але це технічне питання. Просто не хотілося їх відривати від, тим більше, я думаю, бажаючих буде достатньо, щоб допомогти. Я навмисне це зараз кажу, щоб всі чули, щоб більше було контакту на предмет того, хто має бажання допомогти. Перша сім'я мала приїхати в середу, 10 чоловік, 6 дітей, і от вони позвонили терміново сьогодні, що виїхати з Криму не можуть. Паспорта забрали і якісь там є проблеми з виїздом. Поїзд там заблоковані перони і такі інше. Володимир Євгенович, а є такий варіант, наприклад, якийсь там кул-центр відкрити? Тобто є. Ми вже думали, що не кул-центр. Волонтери просто зараз тим займаються. Не кул-центр. У нас є служба 1553 на 6, на цілодобово. Ми зараз розуміємо, як це буде. Люба інформація в 1553, а на ранок ми її просто аналізуємо, що хто давить. І ті можуть дзвонити, і інші можуть дзвонити. Служба цілодобово. Дівчата там навчені і знають, що далі робити. Але це буде додаткове розпорядження. Ми, чесно кажучи, чекали на середу тих людей. Ми під них це готували. Оскільки це все зірвалося, то... Якісь на базі виконкому, можливо, якийсь такий по прийому тих людей, якийсь чи штаб, там, чи координаційний центр. Плануєте ви? Плануємо, але інформаційним центром буде оце 1553. Буде займатися поселення Васильчук своєю службою, а інформація буде йти через 1553. Ну це найпростіший спосіб, бо служба працює 24 години на добу. Такої не в кожного є. Не в кожного є така служба. Є запитання? Дякую всім за роботу. До побачення.